Впорався він, впораєшся і ти. Саме так, каже Оксана Мосієнко, мама хлопчика з розладом аутичного спектру. Сашко – рухливий підліток, захоплюється малюванням та спортом. Практикує тривалі поїздки на велосипеді разом із татом та виграє конкурси малюнків. Так, нещодавно він став переможцем всеукраїнського конкурсу «Прилетіла ластівонька». Певний час вони жили у Києві та згодом повернулися у Чернігів. І з 1 вересня Сашко почав навчатися у 17-й школі. Тобто ми живемо тут недалеко, це по-перше. По-друге, ми спілкувалися з РЦ і просто прийшли якогось висновку, що, ну, можливо, якісь інші школи мають більші успіхи з приводу інклюзії. Можливо. Але це там 2-3 кілометри. Це питання дуже просте в інклюзії. Якщо вчитель хоче допомогти, він допомагає. Якщо там не хоче, то стіни не навчають, навчають люди. Петьки консультувалися зі спеціалістами ІРЦ – інклюзивно-ресурсного центру. Ця установа допомагає здобути дошкільну та середню освіту дітям з особливими потребами віком від 2 до 18 років. Кожен із батьків, який має дитину з особливостями розвитку, може звернутися за допомогою до ІРЦ за місцем проживання. На його сайті можна знайти детальнішу інформацію для батьків. Саме ІРЦ й визначає кількість корекційних уроків індивідуально для кожної дитини. У Олександра їх 6. Не завжди було ІРЦ. Тобто ситуація з дітьми, які мають якісь там порушення розвитку, сьогодні краще, ніж раніше. Сашко займається з психологом та логопедом. На уроках йому допомагає асистентка Катерина. Тобто в мене 5-годинний робочий день, 5 уроків ми займаємося з дитиною. На кожен урок у нас адаптована програма, тобто у нас уроки 6 класу, всі уроки. Ми займаємося, я на останній партії з ним сиджу, допомагаю в ньому виконувати завдання, якби по мірі можливості, тобто їх модифікую. Якщо вони складні, бачу, що дитина важкувато, я їх модифікую. Якщо ні, ми займаємося тим, чим займаються діти, тільки з моєю допомогою. До повномасштабного вторгнення Олександр навчався у київській школі з поглибленим вивченням російської мови. Тому зараз йому важко адаптуватися до уроків з української мови, але він справляється. Він навчається з 1 вересня. Термін досить невисокий, невеликий. Але, ви знаєте, з тими діагнозами, з тими прогнозами, які вони прийшли, нам було трошки лячно. Тому що нас запевнили, що з українською мовою він зовсім не дружить і прогресу нема ніякого. Але, ви знаєте, в грудні він нас всіх дуже здивував. Бо вересень, жовтень – це справді було важко, він не сприймав нас. Але в грудні він не просто сприймав, він ще й заговорив, він розуміє українською, він реагує на українську. Хоча не можна сказати, що це вже такий явний прогрес. Але ми бачимо результати, це нас дуже тішить. За словами директорки 17-ї школи, у них зараз навчаються 5 дітей з особливими освітніми потребами. 3 дітей у 4 класі, 1 дитина у 3 і Сашко у 6. Реформа, мабуть, у місті давно вже почалася. Але в нашій школі, безпосередньо в нашій школі, вона найбільш широко розпочалася саме з цього навчального року. Безумовно, дуже розгублені були вчителі-предметники. Ми не знали, як нам бути, як правильно вести себе, як налагодити цей взаємозв'язок. І саме тут на допомогу нам прийшов наш інклюзивно-ресурсний центр. Особисто Олена Валеріївна Підмогильна неодноразово була в школі, зустрічалася з кожним учителем-предметником, надала консультації, допомогу надала. Вона дала поради щодо усунення будь-яких бар'єрів на шляху саме розвитку дитини. Фахівці ІРЦ консультували педагогів та надавали поради, як краще та простіше донести дитині з особливими освітніми потребами матеріал. Вчителі 17-ї школи включилися у навчання дітей з особливостями розвитку. Вони постійно вдосконалюють методики спілкування з ними. За словами директорки, особливо Сашкові подобаються уроки фізкультури, а тато, який прищепив любов до спорту, вже шукає установи, де хлопець міг би досягнути професійного рівня. Він дуже багато, ми займаємося спортом.
скажімо, до першого морозу по 20 кілометрів в день ми кожного дня велосипедами проїжджали. Чернігів досить компактне місто, багато велодорожок, багато для майданчиків, на яких можна займатися спортом. Як батько, я бачу, це досить серйозна перспектива. Скажімо, все, що стосується спорту, я сам з ним займаюся, тому я сам знаю, що ми робимо, як ми робимо, які ми маємо собі ставити досягнення, результати. Що стосується малювання, це особисто його. Я малювати не вмію, мати теж.